Вітаю! Напередодні Дня Незалежності рідної країни будемо говорити про музику нинішньої України та про людей, які славлять нашу державу на світових теренах. Це «Квадрат У», і ми розпочинаємо. Тризуб, вишиванка, калина – символи нашої держави можна перелічувати ще і ще. Чільне місце у цьому переліку посядуть без сумніву наша пісня і наш мелос. Кожен із нас сьогодні, гадаю, віднайде в музичній скринці України композицію, близьку своїм душевним вібраціям. Про пісні, які гартують дух та плекають любов до рідного краю, поговоримо із полтавцями на вулицях передсвяткового міста. Кілька днів до Дня Незалежності України, і наша знімальна група вирушає центральною вулицею міста, аби дізнатися у полтавської молоді, чи слухає вона патріотичну музику, і чи, власне, є у неї у цьому потреба. Ці патріоти повинні такі пісні слухати, а не про Україну. І ну, кожен ці пісні повинен хоча б раз слухати где-то. Ну, а некоторые даже все і на пам'ять їх повинні учити. Тому що ну, зараз таке час, що треба проявляти как-то свою позицію хоча б в піснях, в творчестві. Їй 22. А Ярмака пісня про Україну хороша. Моя страна не упадет на колени. Города станут гору, и поверь мне, и не помешает нам никто свободой напиться, пока в каждом из нас живет душа украинца. Моя страна не упадет на колени. Города станут гору, и поверь мне, и не помешает нам никто свободой напиться, пока в каждом из нас живет душа украинца. Слухаем патриотичні пісні, багато є зараз. Вони дуже зараз популярні, тому хочеться саме в такий час слухати. З гурту «Кен Ельзе», якісь вони такі дуже патріотичні, і хочеться їх слухати. І те, що стосується України і зараз таких часів. Гілля калин похилилися, мама кому ж не молилися. Якби цю музику могли транслювати, наприклад, на Сході або в Криму, я думаю, щоб ми вже виграли цю війну. Думаю, що це дуже важливо слухати, ну, наприклад, того ж самого Скрябіна або Другу ріку. І саме в наш час її дуже часто слухають. У Скрябін мені подобається його пісня. Яка різниця, хто є хто? Яка тут мова, все одно? Дайте пожити спокійно, нас вже дістало ваше зло. Ми всі однакові давно, вам зрозуміти не дано, що схід і захід заодно. Дайте пожити спокійно, спокійно. Гімн України – це в першу чергу «Кому вниз», по-моєму, гурт називається. Ну, не впевнена точно, але ну, просто подобається їхнє виконання пісень на вірші Шевченка. Мир душі твоїй, Богдане! Мені подобається, перш за все, мабуть, не знаю, «Мечарея», це «Тінь сонця».
Друга, мабуть, гімн. Так. Ну, щось у мене на другому місці гімн, не першому. Не знаю. А третя? Ну, якісь народні такі, десь там, два дубки, мабуть, щось таке з цього. На пол сірберу, на полка підіймає наша раєва. Щоб виховувати покоління, ну, молоде, щоб воно знало, що є Україна таке, що, ну, нашу історію, як ми росли, розвивалися. Насправді, якщо патріотизм є, то він живе незалежно від того, говорять про це чи не говорять про це. Наша ситуація в країні поєднала людей і зараз вони стали більш дружні. Звісно, я вірю в те, що можливо в комусь воно й пробудилося. Ну, чи насправді щиро, це вже хто знає. Та й, ну, і взагалі, патріотично настроєна молодь, це ж взагалі дуже добре. У кожній країні повинно таке, ну, розвиватися. Полтавці, про яких хочу розповісти тобі зараз, стали героями нинішньої програми не випадково. На їх прикладі хотіла всім нагадати – іміж країни у світі створюють її люди. А коли вони завзяті та наполегливі, на них варто рівнятися і ними надихатися. Знайомтеся! Танцювальний дует «Free Life». Про досягнення наших земляків та їхню свободу – далі. Пара, яка сьогодні у мене в гостях, для багатьох полтавців не потребує представлення. Однак їхнє життя як драйвовий танець постійно змінюється. Тож сьогодні із ними буду спілкуватися про новини у їхньому житті та плани. У студії «Квадрата У» Макс і Ксенія Апушкіни. Як воно – постійно жити у ритмі танцю? Достатньо увлекательно, скажімо так. Многі, хто... скорее всего, следить за нашим развитием, нашими передвижениями по странам, могут с уверенностью и говорят нам лично в лицо, что это так классно, это просто уйма впечатлений, уйма возможностей, и никто не видит всю подоплету всего этого, сколько это тренировок, сколько это недоспанных ночей, сколько перелетов, сколько физических усилий, поэтому... С одной стороны, это достаточно хорошо, это увлекательно, это познавательно, это интересно. С другой стороны, иногда бывает очень даже тяжело. Але, певно, це ж те, до чого ви прагнули. Совершенно верно. Благодаря тому, что мы делаем, мы не только развиваемся, ездим, выступаем, мы еще смотрим мир, изучаем пространство, наблюдаем за развитием искусства в Европе и в мире. We'll be right back.
Нагадаю нашим телеглядачам, що в студії «Квадрата У» дует «Free Life». Хочеться порозмовляти саме про свободу, про відчуття свободи. Я гадаю, воно у вас невід'ємне. Ми працюємо самі на себе. Все, що ми робимо, все робимо для себе, для розвитку, для демонстрації того, що танцювання не закінчується по окончанню школи, по окончанню вуза, що люди себе... себе ставлять такі рамки, в яких не можуть потім вибратися. І говоря в молодому возрасті, говоря там, наприклад, років 25, що мені я нічого не бачив, я ніде не був. Тобто це залежить від кожного. Хочеш – бери і делай. Тобто хочеш путешествовать – займайся тим, що путешествовать. Хочеш танцювати – займайся собою, розвивайся, вкладывай в себе, займайся хорошими педагогами, тренуйся. Все очень просто. Единственное ощущение свободы – то, что мы хотим, то, что мы планируем, мы этого достигаем. Але ж я так гадаю, що певно потрібно було переступити деякий бар'єр, щоб почати так жити. Да. Мені кажется, що вот до того моменту, як ми попали в Севастопольський академічний театр танцю Вадима Єлизарова, ми були вот як всі, в принципі. Я еще доучивалась в магистратуре, Макс уже выучился, вот мы занимались детками, мы преподавали. И когда мы попали в театр, нам тогда Вадим Альбертович сказал: «Ребят, поверьте, хороший вы еще раз, да. так натренируетесь, оно вам так будет тошнить». Я с уверенностью могу сказать, что, наверное, спасибо, вот так случай сложился и судьба, что мы попали в театр и отошли от этого. Потому что если бы вот сейчас, спустя 5 лет, мы занимались тем же, я думаю... Все могло случитися. Надто стомилися вже. Іначе, так. Да. Однак театр Вадима Єлизарова, академічний театр, має певний статус, і вас туди запросили. Які перепони довелося пройти, можливо, це було самоудосконалення, перш за все, певно, так? Для того, аби там показати себе на певному рівні. Ну, во-первых, однозначно, велика різниця в рівні танцювання нашего города и города Севастополь. Возможности развития и так далее. То есть очень большая, колоссальная разница. Во-вторых, Вадим Альбертович всегда приглашал лучших из лучших. Он всегда искал по странам СНГ на турнирах самые лучшие пары. И то, что мы попали, приехали обычными серенькими танцорами, нам пришлось пройти все от начала до конца, от азов определенных и до того уровня, которого мы достигли сейчас, благодаря тому, что у нас были определенные условия и рамки. Чого ви прийшли, ті номери сюжетні, ті доволі такі складні з акробатичними елементами, які ми зараз спостерігаємо, це знову ж таки новий якийсь певний крок у вашому саморозвитку, так? Да, совершенно верно. Все, в принципі, почалось так же. У нас ще в початку того, коли ми стали в пари, почали робити свої шоу-номера, вони були зовсім іншими, у нас зовсім інше видіння було, мировоззрення, розуміння. Вот. Мы попробовали, что у нас есть способности к тому, что делать какие-то поддержки, делать какую-то акробатику. Но мы об этом не задумывались, в это не верили. Ну, есть как-то. А вот
именно также Альбертович, я помню еще, ребята, у вас это получится. Я хочу, чтобы вы были солистами, делали шоу-номера и были кабачистским дуэтом. Возможность себя показать неординарным, оригинальным, это дало, наверное, толчок, шаг к тому, что мы действительно начали делать номера, рассчитывая только на акробатику, на трюки. То есть это в этом наша, так сказать, фишка. А что касается вообще всей Украины, могу так сказать, вообще последние годы нет никого в Украине, кто представлял Украину, кто ездил бы от Украины в этой теме экзибишн. Да. Щоб представляли на всесвітньому рівні, да, так? Да, ти маєш на увазі? І де ви, з чого ви розпочинали? До кого ви прийшли із отакою проблемою? Хочемо, але поки що не можемо. Наверное, спочатку все це було вот чисто методом пробуй ошибок, посмотри відео, попробуй зробити, як-то так. А потім так вийшло, ми попали в театр. В театрі була, на той момент ще працював мальчик-акробат і дівчинка. Вона теж бальниця, ну, як би, вони в парі теж робили акробатичні трюки. Тобто, якісь, мабуть, найбільш фундаментальні моменти, от, спасибо Ромі, він нам якісь от, такі наставлення основні якісь дав, поняття в цьому плані. Потім ми їздили в Турцію, і там була компанія, яка приглашала достатньо багато колективів по всему миру, ну, то есть начиная там от акробатов, сальсы, ну, очень много жанров, скажем так, и там тоже были акробаты. И как-то, ну, у нас это получалось, но мы это не ставили за, там, на какое-то первое место, ну, танцевали бальную хореографию, танцевали. Потом мне Макс говорит, пойдем пробовать. Что пробовать? Не пойдем пробовать. Договорился уже с товарищем. Да, и вот там ребята достаточно отзывчиво помогали, тоже какие-то элементы все-таки мы для себя взяли. Ну, все равно основную массу и по сей день это вот личное понимание того, как это должно как это быть. Должно быть, да. Как это делать. Відчуття, так? Да, ощущение. И комфортно, да, в самій парі, але щоб це і виглядало, да, достойно. Так, да, и также, чтобы все правильно. И не хотелось бы, чтобы все это перерастало в гимнастику, в механику. Да. Это все хорошо, но должна быть красота, да, должно быть искусство, должен быть театр. Академічного театру Вадима Єлізарова ви вирішили піти далі, і у вас була певна проба себе, так? Розкажіть мені. Да, ми збирали команду на Турцію, були частиною, скажімо так, хореографічного составу постановщиків. Для нас це був, мабуть, перший досвід такої великої роботи з огромним, опять-таки, колективом, це було около 40 чоловік. Ну і плюс, це возраст був наш, наші ровесники, плюс-мінус там. Пару лет, скажем так. Было тяжелее работать, чем, ну, обычно, когда мы в Украине этим занимались, у нас были помладше люди. Там все-таки каждый уже, особенно бальные танцоры, я думаю, все знают. Уважают себя, да, уже профи и зеркал. Поэтому как бы было тяжеловато, но, скажем, собрался такой хореографический состав. Я думаю, мы за 2 месяца тренировок справились с заданием. Мы поставили 3 шоу по 45 минут. Были итальянские хореографы. Ну и украинские. Вот, собственно говоря, получились неплохие работы, я думаю. Yeah.
Куди далі рухаєтеся? У нас глобальні плани і желання. Буквально недавно, можна сказати, на той неділі родилась ідея поїхати на чемпіонат міра. Хотілося б представити город і Україну на мировому уровні. Дійсно, я вже говорив, що нікого не було ще, хто від України, від України, хто вообще не было в экзибишене. Угу. А что касается шоу, что касается представителей по латиноамериканскому шоу, 2 года уже не было. 2 года назад от Украины ездил Александр Елизаров. Что для этого потребно сделать? Мне кажется, для этого очень много всего надо сделать, начиная с того, что это номера должны быть идеально готовы, идеально поставлены, идеально выточены хореографически. Костюмы, ну, и большие финансовые затраты. Но, наверное, самые большие. Сейчас это не очень посильная сумма, скажем так. Да, совершенно верно. Живя в Украине. Но все равно очень хочется, знаете, ехать работать не потому, что тебе нужны деньги, а сейчас уже хочется как-то вот... Заявить, да, что... Перш за все, можливо, навіть країну свою представити достойно, так, щоб... Все-таки про Украину згадали и в таком контексте, правильно? Ну, хотелось бы. Тем не менее, у нас, что касается города, очень много талантливых людей, которые выступают, поют успешных, и наших друзей, и знакомых. Вот в нашем кругу так получилось, что вот Ксюшин одноклассник Артем Лоев, мой один из лучших товарищей детства, Олег Кензов. То есть у нас такая компания, у нас все... Да, мы когда все собираемся, получается такой... Зірковий склад. Можно відразу робити концерт, як мінімум. Да, то есть все идут к своей цели четко, зная, зачем, для чего и куда идти. Ну, в любом случае, талант талантом, а без надлежащей финансовой инвестиции в этот талант, как бы можно остаться талантом исключительно в собственной области, поэтому... Фінансування талантів, мені кажеться, в нашій країні немножко. Можливо, хтось зараз нас дивиться із тих, хто надзвичайно любить танці. І готовий зробити певний такий свій особистий внесок для того, аби ця пара представила Полтаву і Україну, ми всі будемо надзвичайно цьому раді і вдячні. Что касается нового номера, вот на следующей неделе мы будем ехать в Киев делать с известными украинскими тренерами постановку. Я так надеюсь. Первенство мира в Асине по шоу-дэнсу, то тут мы отдались абсолютно профессионалу. Почему? Потому что очень важно, чтобы хореография была поставлена под тебя. И еще есть такой момент, когда ты вот ставишь, ты исчерпываешь какие-то внутренние идеи, ресурсы и все остальное, а хочется сделать что-то не похожее на все остальное. Поэтому и тут уже третий глаз. Да, абсолютно. Просто радію за вас, за те, що ви змогли знайти те, що вам в житті буде цікавим, знайти оте внутрішнє, яке ви видаєте на гора, скажімо так, і це подобається іншим. Справді, артисти, хочу побажати вам вдалого шляху. Звісно ж, під улюблену музику. Дай Бог, зустрітимося після Асана. У студії «Квадрата У» був танцювальний дует «Free Life», а саме Макс і Ксенія Апушкіни. До побачення. До свидання. До свидання. Це все на сьогодні. Барвистого святкового настрою тобі, адже сьогодні також свято – День прапора. Хай кольори нашого стягу уквітчують нашу свідомість, а рідні відколиски мелодії гріють душу. Миру нам!